Більше 30 медиків з Луганщини знов приймають пацієнтів. Консультаційна поліклініка Луганської обласної лікарні, яка останні 8 років працювала у Сєвєродонецьку, відчинила двері у Дніпрі. Приміщення для медзакладу знайшли в одному зі спальних районів міста. Прийом 12 профілями. Про релокацію, роботу у Дніпрі та медиків-переселенців у нашому сюжеті. Це медсестра з Рубіжного Наталія. Жінка працювала медсестрою в хірургічному відділенні Луганської обласної лікарні. Та коли почалася війна, все змінилося, розповідає Наталія. У перші дні повномасштабного вторгнення вибуховою хвилою повибивало вікна у квартирі. Жити під постійними обстрілами було нестерпно, тож поїхали до Дніпра. В Дніпрі дуже було складно трудоустроїтися. І те, що наше руководство переїхало, це дуже було. Большое, когда позвонило руководство и вызвало на работу, мы, конечно, очень рады трудовым местам, чтобы нас Дніпро так приняло. Тепер Луганська обласна лікарня працюватиме в одному зі спальних районів міста. Тут до війни планували відкрити приватну клініку. Тому, кажуть лікарі, було менше роботи з переобладнання. Зараз у нас поліклініка третього рівня, це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, кардіологи. Наша поліклініка там, і тут ми її теж, вона з більш кардіологічним напрямком. А ще тут приймають пульмонологи, спеціалісти із судинної хірургії, гінекології, отоларингології та терапії. Працюють уже більш як 30 медиків. Готові приймати як переселенців, так і дніпрян. Прийом можливий очно та дистанційно. А ще впроваджена гнучка система як попереднього запису, так і прийому за особистим зверненням. До кардіолога, уролога звертаються, до УЗІ, функціональної діагностики. До всіх лікарів, які в нас є, звертаються, в основному біженці з Луганщини. Лікарі розповідають, вдалося врятувати хоча б частину обладнання. Проте рашисти пошкодили устаткування на майже 300 мільйонів гривень. Тому у Дніпрі починають роботу наново. В складі Луганської обласної клінічної лікарні був кабінет пренатальної діагностики, де проводили скринінгове УЗД-обстеження вагітних жінок для всієї області. Внаслідок військової агресії апарат було пошкоджено, зруйновано лікарню, і ми не мали можливості до цього моменту. До нас звернулись медики, сказали, що Луганська обласна лікарня відновлюється з нуля, так, і ми, звісно, відгукнулись, і у нас була така можливість за допомогою наших іноземних партнерів. Ми їм дякуємо, тим, які ще не втомились і продовжують нам допомагати. Це нам дуже потрібно. На долю Луганщини, кажуть, в обласній військовій адміністрації випало чимало випробувань. Лікарню, яку вдалося відкрити у Дніпрі, обіцяють підтримувати. Поліклініка буде органічно абсолютно працювати. І ми будемо зараз працювати над тим, щоб забезпечити всім необхідним лікарям. І це будемо робити за рахунок різних джерел, це і обласні бюджети і можливості області, це і Міністерство охорони здоров'я. І в багатьох напрямках нам допомагають благодійні фонди. Найближчим часом Луганську обласну лікарню планують розширити. Зокрема, відкрити дві палати денного стаціонару. Це вже друге переселення медзакладу. У 2014 році лікарня змушена була приїхати з Луганська у Сєвєродонецьк. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».